Представники адміністрації Рівного вже в чергове передали захисникам обладнання. Мавіки системи Starlink та EcoFlow скоро будуть допомагати військовим 18 бойових частин нищити ворога. Наша громада постійно намагається допомагати, теж ми говоримо, що все ж не першочергове. Тобто ми кожного разу намагаємося збільшувати кількість, і сьогодні теж підтвердження, що ми показуємо нашій громаді, що ми передаємо і продовжуємо передавати. Військовим частинам передали 18 квадрокоптерів Mavic 3 Pro, 24 Mavic 3i, 6 портативних зарядних станцій EcoFlow та 9 систем Starlink. Це питання надзвичайно актуальне в проведенні бойових дій. Це те, що дійсно рятує на фронті нашим бійцям життя. Це є необхідність в умовах ракетного терору та іншого терору, який відбувається в нашій країні. Потреби на фронті не закінчуються. Усе обладнання, яке передають, вкрай необхідне, кажуть військові. Припиняти допомагати не можна, адже війна триває. Засоби безпілотні – це і дрони камікадзе, це і дрони такі розвідувального плану, ну і зараз в світі останніх подій дуже актуально стається техніка РЕБ. Це і портативні засоби, і комплексні. Загалом з початку року Рівна рада передала техніку орієнтовно на 128 мільйонів гривень. Обладнання закуповують з огляду на потреби захисників за кошти платників податків. Юлія Смаль, В'ячеслав Мельник, випуск новин.